Металобрухт вартістю понад 223 мільйони гривень намагалися вкрасти з території зачиненої колонії номер 51, що на водопровідній. Працівники Державного бюро розслідування попередили розкрадання майна держустанови, що знаходиться у стані ліквідації, а в подальшому має бути приватизована. За інформацією, до схеми причетні керівники ліквідаційної комісії спільно з представниками виправних колоній номер 51 та 14. Вони незаконно демонтували металеві конструкції для продажу. Через оборудку держава могла втратити майно на сотні мільйонів гривень. Проте, за клопотанням слідчих ДБР, у жовтні 2021 року суд наклав арешт на комплекс приміщень та споруд Південної виправної колонії. Досудове розслідування триває. Встановлюються всі причетні до протиправної діяльності.